У філармонійному буфеті артисти готують пиріжки для українських воїнів та переселенців із тимчасово окупованих ворогом територій. Зі своїх осель принесли сюди електроплити і сковорідки. Борошно та інші продукти закуповують власним коштом та з казни філармонійного бюджету. Є у нас друзі філармонії, які не безразличні к ситуации, спасибо им за это. Поэтому они нас поддерживают деньгами, продуктами. Мы этому очень рады и благодарим их за то, что они не остаются в стороне. Пиріжки виготовляють за старовинними бабусиними рецептами. Щодня по 500-600 штук, каже контролерка квитків Наталія Борисенко. Робимо пиріжочки ми з капусточкою, з картопелькою, з яблучками. Ексклюзивний філармонійний старовинний рецепт. І до війни не втрачала зв'язок із рідною філармонією, а зараз разом зі своєю другою родиною скрипалька-ветеран Ніна Крудько. У цей важкий час, звісно, я поруч зі своїми колегами. Працюємо із любов'ю і великою вдячністю нашим захисникам заради перемоги. В такому стані Україна в тяжкому, тому ми не можемо стояти осторонь. Нам треба згуртовуватися, допомагати один одному, не стоять осторонь від того, що зараз відбувається в нас в країні. Пиріжочки наші жаряться на сковорідочках і дуже смачні, з картоплею, з капустою, з яблучками. Їх треба ще чимось донести до наших бійців, до цирку, де знаходяться люди, які приїхали до нас з різних міст. Ми ще пакуємо в такі коробки. Бачите, у нас ще фірменний логотип, щоб знали, що це ми, філармонія, працюємо на перемогу. У нас багато творчих планів. І тому всі артисти Запорізької обласної філармонії готуються до концерту «Перемоги України» над російськими окупантами. У виробничому цеху обласної філармонії працюють артисти симфонічного оркестру, козацького академічного ансамблю пісні і танцю «Запорожці» на чолі з заслуженим артистом України Сергієм Чорногором, артисти розмовного жанру, солісти, інструменталісти, звукорежисери, технічні працівники. Виготовляють державні прапори для армії, їх замовлено 1000, а також готують стрічки для маскувальних сіток, які у подальшому передають волонтерам. Бачите, колектив дуже цілеспрямовано, так? Згуртований, так. І ми допомагаємо, як можемо на сьогоднішній день. На жаль, коли працюють пушки, музи мовчать. Тому колектив займається зараз для того, тим, щоб допомогти нашим воїнам на фронті. А після перемоги України артисти готуватимуть для земляків великий концерт, що триватиме не одну годину, а щонайменше одну добу, поділився планами із Суспільним Микола Петюк. Слава Україні! Новини на Суспільному, Запоріжжя.